Як можна оце солодке молоко продавати за копійки? Має бути протекціоністська політика влади щодо власного національного виробника. В усьому світі і турки, і поляки, і китайці своєму виробнику допомагають. А в нас навпаки національного виробника знищують. Тому в усьому світі, куди не зайдеш, турецькі, китайські товари, тому що їхня влада допомагає. А мають бути українські товари, українська сільськогосподарська продукція. А де вона буде, якщо в Україні вже корів майже немає? Якщо молоко дешевше, ніж літр води? Корови сьогодні вимирають, як мамонти. І цей льодноковий період – це через цю владу, який заморозить наших корів, наших свиней і українських селян. Забули про людей. Зараз ми з коровами йдемо до Кабміну. Колись класик писав, хіба ревуть воли, як ясла повні. От, на жаль, наші корівки вже не ревуть, бо немає кому ревти. Тому що сьогодні корову у селі днем з вогнем не знайдеш. Я раніше оціми вилами у дитинстві гній за коровою прибирав. А і годувала. Три корови в мене було у селі, у тітки. А сьогодні ні однієї не осталося. Ні однієї. Ні корів, ні свиней. Якісь там три індика на півдохлі бігають. І пару цих кролів. От до чого довели село. Тому я й кажу, що йдемо до Європи, так треба по дорозі селян не забути. А то викинули десь на обочині, ще й присипали зараз. О, дивіться, скільки міліції вже зібралося, а? Як корів бояться. Бачите, які корівки, а як вони хорошо пахнуть. Корівки – це запах дитинства кожного з нас. Бо ми українці, і для нас корова – це священна тварина. І тому доводити людей до ручки, щоб нічого не коштувала праця селянина, щоб вони корів вирізали і відмовлялися. Це ж треба як не любити рідне село і рідну країну. Дивіться на цих красунь. У Швейцарії немає таких корів, як ось українські корови. Але, на превеликий жаль, молоко коштує дешевше води. Обкрадають селян як липку. Сьогодні літр молока 2,83 гривні. У магазині 12 гривень півлітра. І те розбодяжене. Як, де сьогодні ви знайдете таку корову? Днем з вогнем не знайдеш такої корови. Чому? Тому що їх невигідно тримати. Тому що 3 тисячі гривень за машину сіна. Треба сіжому завести, треба бадилля завести. А коли ветеринара допомога треба і так далі. І це означає, що ця корівка золота. Золота виходить, вона не годує селянина, він не може її утримувати. Тому ми прийшли сюди до уряду, і ми прийшли, і українські корови прийшли, для того, щоб вимагати встановлення мінімальної ціни на молоко 5 гривень за літр. Нормального молока. Бо дожились до того, що нам сьогодні з Білорусі і з Польщі завозять хімію, бадяжать і продають в магазині як молоко. А своє українське від своїх українських коров не купують. Тому що немає ціни. Отже, мінімальна ціна на молоко – раз. Повернення пільгового режиму оподаткування для селян – два. Сьогодні уряд прийняв закон, 85% ПДВ в селян забирають. Немає коштів ні на що. В цьому році третина незасіяних площ в Україні. Такого не було ніколи після гітлерівської окупації. Тому що нема в людей грошей, щоб посівний матеріал купити, щоб добрива купити, щоб паливно-мастильні матеріали купити. Корова колись вони годували. Якщо в селі у дворі була корова і не одна, це означало, що зажиточна сім'я. Сьогодні ви не знайдете корів, тому що люди не можуть їх утримувати. Кіло картоплі 2,20, літр молока 2,83 гривні, і потім йдемо до Європи, а селян забули на цій дорозі до Європи. Тому ми прийшли сюди,
Хай урядовці хоч на коров подивляться. Скоро ми доживемо до того, що корів будуть у музеї показувати. Чучело корови, як сьогодні показують динозаврів. От до чого приводить політика нинішньої влади. Коли сьогодні поголів'я великої рогатої худоби менше, ніж після Другої світової війни. Так тоді Гітлер все винищив, а сьогодні гірше німців вирізують нинішня влада селян. Під корінь пускає. Під корінь. Нема ціни на продукцію. Людині дешевше здати на м'ясо цю корову, ніж годувати її, ніж утримувати її. Тому ми вимагаємо від уряду повернутися обличчям до села, підтримати українських селян, встановити мінімальну ціну на молоко 5 гривень за літр. На літрі молока сьогодні перекупники заробляють до 20 гривень. По 3 гривні купують у людей за літр. У магазині всі знають, півлітра 12 гривень. От порахуйте, порахуйте. 20 гривень на літрі заробляють. То чому селянин 3 гривні получає, якщо собі перекупники 20 гривень кладуть у кишеню? Тому ми вимагаємо від уряду прийняття рішень для того, щоб захистити наших українських корів. Бо не буде. Он гляньте, яке вим'я, яка красива, яка шикарна, яке в неї смачне молоко. Україна починається з корови. І той, хто це не розуміє, той ворог України. Раніше корова годувала всю сім'ю. І молоко, і масло, і творог, і м'ясо, і все на світі. А сьогодні до чого довели людей? Селянина, металурга, шахтаря, фермера, бюджетника. Як бомжі ходять усі на своїй рідній землі, маючи такі можливості. Тому ми вимагаємо радикальної зміни економічної політики уряду. Вони сьогодні крісла переставляють, вони сьогодні таблички міняють, хто з них прем'єром буде. Хай вони паразити вийдуть на корову подивляться. Хочу взяти наших шановних доярок. Це люди, які своїми руками годують країну, годують українців, годують держимордів при владі. Тому корівок залишаємо поки тут біля Кабміну, а з доярками йдемо на зустріч до прем'єр-міністра. Молоко, молоко для урядовців. Ви боїтеся робочих людей, ви боїтесь доярок, не боїтесь, то відійдіть в мордовороти, поставали. Хто буде жити там? Секунду. Виходить так, я народний депутат, маю право, доярки не маю. Чим я кращий доярок? Я кажу, доярка, людина праці, вона скрізь повинна зайти. І до президента, і до урядовця. Що ховаєтесь? От зразу видно, що людина на молоці в селі виросла. Так, пропускайте, пропускайте. Ми не нажали таких повноважень. Ми зараз коробку подивимося. На жаль, закоаліціювалися, зажралися в оцьому урядовому кварталі. Ми зараз прийшли до уряду. Доярок, виявляється, в уряд не можна пустити. Корови нікому не потрібні. Виставили проти коров кордон на фронті, скільки немає охорони, як тут, проти п'яти нещасних коров. Отак влада і ховається від народу. Вони, ви ж бачите, приїхали і фермери, і доярки, і корови, ніхто з уряду не вийшов. Вони бояться трудових людей. Те саме до президента підемо, будуть ховатися. Ото поки ховатимуться від людини праці, поки боятимуться. Ви ж подивіться, це ж мирні люди, тут же ні зброї немає, нічого немає. Але доярка прийшла і хоче спитати, чому вона 1500 зарплати в місяць получає, в 5 ранку вже вона на фермі, вже доє корів. Я щиро перед вами вибачаюсь, мені соромно за це. Я зараз тоді, оскільки мене ще поки пускають, тому ми зараз тоді за вашим дорученням йдемо туди, надіюсь, хоч молоко пустять. Шановні депутати, то ж депутати, то депутати. Хай в столові урядовці поп'ють нормальне українське молоко, може побачать, що нічого кращого, ніж українське, немає. Що не треба імпортне молоко, а українське треба молоко, бо за літром українського молока стоять оці дівчата. Хліб домашній.